Вже традиційно у цій порі на ваших екранах випуск новин. Сьогодні на календарі вівторок, 4 березня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться вже за мить. Для вас в студії працює Юлія Бублей. І ми починаємо. Четверте пленарне засідання Рівненської обласної ради сьогодні відбулося вже із новим очільником краю Сергієм Рибачком. Нагадаємо, на посаду голови Рівненської обласної адміністрації його минулими вихідними призначив виконуючий обов'язки президента України голова Верховної Ради Олександр Турчинов. А вчора новоспеченого керманича Рівненщини із працівниками адміністрації та журналістами познайомив вже віце-прем'єр Олександр Сич. Як це було, дивіться у матеріалі Владислава Стецюк. 2 березня виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов підписав розпорядження щодо звільнення з посади голови Рівненської облдержадміністрації Василя Берташа та призначення на його місце Сергія Рибачка. Як стало відомо, кандидатура пана Сергія не узгоджувалась з Рівненським майданом за браком часу. Поспіх у прийнятті кадрових рішень віце-прем'єр України Олександр Сич пояснює нестабільною ситуацією в державі. Єдину настанову, що дав віце-прем'єр новопризначеному голові, це якомога швидше приступити до виконання своїх обов'язків. Моментально приступити до виконання обов'язків, моментально розібратися у своїх повноваженнях, в структурі і всіх проблемах, економити кожну копійку коштів, припинити будь-які тіньові схеми, оборудки, розкрадання коштів, бо сьогодні ми зіткнулися з фактом, що сьогодні ми змушені ті копійки, які ще залишилися на денці розкраденого бюджету, в першу чергу спрямовувати для забезпечення нашої армії. Нагадаємо, Сергій Рибачок народився 15 листопада 1977 року на Хмельниччині у місті Полонне. У період з 1999 року до 2005 року навчався в Національному університеті Острозької академії. Закінчив докторську програму із політичних наук в Академії гуманітарних наук імені Олександра Гейштора в Республіці Польща. З 2005 року викладач факультету політико-інформаційного менеджменту в Національному університеті Острозька академія. З 2010 року депутат Острозької міської ради. У 2013 році став помічником-консультантом народного депутата України Олега Осуховського. Одружений, разом із дружиною виховує доньку Софію. В найближчих планах Сергія Рибачка провести декілька зустрічей з громадою краю та представниками різних політичних сил. Зустріч з представниками громадськості, проведемо зустріч з представниками політичних партій, які активно діють на Рівненщині, мається на увазі, в першу чергу це мають бути проукраїнські політичні партії, які відстоюють національну ідею і налаштовані патріотично. Будемо налагоджувати максимальну співпрацю. Що ж до більш конкретних планів, перших розпоряджень та призначень своїх заступників, Сергій Рибачок пообіцяв розповісти згодом. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. Продовжуємо випуск і, власне, повертаємося до сесії обласної ради. Зокрема, сьогодні під час чергового засідання депутати вирішували, чи варто легалізовувати усі схвалені рішення президії обласної ради. А також більшістю голосів затвердили положення про її виконавчий апарат, структуру та чисельність. А ще ухвалили кілька звернень до Верховної Ради України. Не обійшлося на сесії і без присутності громадських активістів та їх компрометуючих заяв. Усі подробиці далі. Сесія облради з новим очільником області. На початку 4-го пленарного засідання новоспечений голова облдержадміністрації Сергій Рибачок звертається до колег з промовою. Думаю, що моя діяльність буде максимально прозорою і ми не будемо приймати якихось необдуманих рішень. Максимально будемо консультуватися і з громадою, і представниками депутатського корпусу. Із 79 обранців на сесії присутні 70. У залі екс-губернатор області Василь Берташ, який, нагадаємо, є депутатом обласної ради. Засідання розпочали із заяв депутатів. Так Василь Веляник та Віталій Бойко вийшли з міжфракційного об'єднання «Європейський вибір». А Віктор Кривун із фракції «Свобода». Депутати обласної ради Анатолій Остапчук написав заяву про складання своїх повноважень. Чимало суперечок у депутатів викликало питання схвалення рішень президії обласної ради, яка, нагадаємо, у зв'язку із складною ситуацією в країні була наділена функціями сесії. На президіях загалом було прийнято 59 рішень. Легалізовувати їх усі чи ні, про це сперечались депутати. Одні вважали ці рішення неприйнятними, адже не всі питання відповідали повноваженням обласної ради. Інші ж запевняють, у той критичний для країни час робота президії була максимально актуальною.
Чому як президія взяла на себе всю відповідальність за те, що відбувається в усій області? Тому що влади на той момент не було. Вона просто сховалася і не виконувала свої функції. Тому стосовно відповідальності, я вас почув, да? Але тут питання не відповідальності. Тут питання в спокої та в мирі відповідальності. В результаті легітимність більшості рішень президії депутати визнають за 64 голоси. Не обійшлось на сесії і без звинувачень. Про факти зловживання владою обласним обранцем Олексієм Кособуцьким з обуренням розповідають представники Костобрівського Євромайдану. Почнемо з першого. Диплом пана Кособуцького ліповий. Це міліція зробила запит, відповідь вищої освіти немає. Друге. Покажу вам від 15 підприємців 6 рішень судів щодо його шахрайських дій. Це вже які вступили в силу. В чому суть його злочинів? Будучи головою бюджетної комісії області, як ви кажете зараз при колишньому режиму, він, наприклад, по Костопільському районі із 40 тендерів, 38 його. Вдумайтесь, людина, фірма не має будівельної ліцензії. Фірма не має жодного будівельника. Фірма не має взагалі ні одної найманої особи. Жодної одиниці техніки. Виграла 38 тендерів. Можливо, я буду першим, кого торкнеться цей люстраційний механізм. Так закиди у свою сторону охарактеризував Олексій Кособуцький і попросив перевірки контролюючих органів його діяльності. На жаль, ті люди, які намагаються сьогодні влаштувати нам цей концерт, ну, можливо, вони не розуміють, що обставини змінилися і час змінився. Я не буду навіть нічого заперечувати. Я перший зараз наполягаю на тому, щоб по першому, я зараз роблю це як заяву, як депутат обласної ради, як тій людині, яка контролює бюджет області, як тій людині, яка контролює те, що відбувається в Костопільському районі, абсолютно прозоро, абсолютно відкрито, безпристрасно були проведені всі перевірки, які хочуть ці люди, я не знаю, які завгодно, будь-які інші. І пропоную на мені це спробувати. Михайло Кирило вже порадив активістам із своїми доказами звернутися в прокуратуру. Слово також надали очільнику правого сектору на Рівненщині Роману Ковалю. Той розказав про свої методи люстрації влади. Ми не будемо приймати участь в люстраційних комітетах, які будуть працювати при обласних державних адміністраціях при обласних радах. Ми самі будемо люструвати владу і будемо так, як оці хлопці, приходити в зали і говорити, хто прийшов у владу. Якщо хтось думає, що комусь вдасться заховатися, не вдасться. Час ваш йде, завершується. Через три місяці, я думаю, досить багато відбудеться змін. Але найголовніше, ще хочу застерегти, правий сектор чітко говорить, що ми не складемо зброї до того часу, поки російський окупант перебуватиме в Криму. На сесії також розглянули проблемне питання водоканалу і ухвалили звернення до Верховної Ради з проханням надання повноважень органам місцевого самоврядування з установлення тарифів на житлово-комунальні послуги. Нагадаємо, держава заборгувала Рівненському водоканалу близько 2 мільйонів гривень різницю у тарифах. Серед звернень депутатів також прохання внести зміни до діючих принципів оподаткування та бюджетного кодексу України і звернення щодо створення виконавчих комітетів районних і обласних рад. Наступну ж сесію обласної ради обранці розпочнуть із нагороджень. Грамоти й подяки отримують сміливці, а саме рівненські медики-добровольці, які надавали допомогу постраждалим на Євромайдані. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. За 4 дні російські хакери тричі атакували сайт телеканалу «Сфера». Останній раз інформаційний ресурс хакнули сьогодні по обіді. Перед тим атакували 3 березня ввечері та минулої суботи 1 березня. Як повідомив системний адміністратор сайту, хакерська атака була із Російської Федерації. Окрім сайту телеканалу «Сфера ТВ», постраждало ще близько десятка електронних ресурсів Рівненщини. Замість сторінки сайту «Сфери» з'являлася карта України із фашистською свастикою у західній частині країни та план порятунку українців російськими військовими, а також провокаційне відео із побиттям Беркута та з промовистим написом «Вам залишилось 9 днів».
Очільник обласної міліції Дмитро Лазарєв вчора ввечері подав у відставку і відразу зібрав місцевих журналістів, аби попрощатися. Каже, на Рівненщині працювати йому сподобалося. І якби не вказівка зверху, залюбки залишився б керувати правоохоронними органами Рівненської області і надалі. До слова, слідом за Дмитром Лазарєвим рапорт на звільнення написали і головний даїшник краю Олександр Семенюк та його заступник Ігор Жуковський. Хто буде замість них, поки не ясно. А от Дмитра Лазарєва замінить В'ячеслав Чайка. Головним міліціонером Рівненщини харків'янин Дмитро Лазарєв пробув лише півтора місяці. На посаду очільника ОМВС України в Рівненській області його призначили замість Василя Лазутка 16 січня. Втім, нині вже і він йде у відставку. Я сьогодні, відповідно до вказівки з міністерства, написав заявлення об уході з должності. Я ж офіцер і ношу погони, поэтому розмишляти там, извините, подождіть і так далі. Указання, що так треба. Значить, треба. І хоча очільником міліції Дмитро Лазарєв пробув недовго, втім, переконаний полковник, зі своїм завданням тут він впорався. Ситуація в області стабілізована. Криміногенний рівень порівняно з дореволюційним періодом знизився. Я на сьогоднішній день не залишаю за собою ні одного там за время моєго такого там нерозкритого громкого происшествия. Кримінального злочину і так далі. До слова, сьогодні по обіді підлеглим та представникам місцевих мас-медіа мали вже представити нового начальника ОМВС в Рівненській області, 52-річного свободівця В'ячеслава Чайку. Наказ на його призначення підписав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Втім, це розпорядження схоже не всім рівнянам до вподоби. Перед початком представлення нового очільника міліції під стінами управління ОМВС пікетували рівняни з вимогою до В'ячеслава Чайки відразу написати заяву на звільнення. Мотивували активісти це тим, що не хочуть повторювати помилок минулого, коли владу в області монополізувала партія регіонів. Нині, на думку пікетувальників, це намагається зробити «Свобода». Через порушення того, за що ми боролися, тобто не було на вас запиту, не було обговорення всередині громади, вас призначили. Перший меседж – ми вас не сприймаємо. Другий меседж – шукаємо шляхи компромісу. Тобто нехай чи ви, чи пан Аваков організовують переговори, ви вийдете, як то раніше казали, автобіографія, що ви хочете добитися, що ви хочете зробити в області і так далі. Да. Тоді ми вас приймемо. Третє, до цього моменту ми вважаємо вас нелегітимним керівником управління внутрішніх справ. Ми навіть говорили про те, що ми хочемо знати, кого нам будуть призначати. Ми не хочемо просто, щоб приймати тих людей, які нам призначили. Ми хочемо, щоб з нами рахувалися. Скільки з Рівнич не рахувалися. Депутат обласної ради від політичної сили «Свобода» Олексій Бучинський теж не забарився. Прийшов на пікет пояснити призначення Чайки на посаду очільника Рівненської міліції. Київський майдан одноголосно проголосував за те, щоб в уряді, який зараз є, який прийшов на зміну злочинній владі, прийшли такі люди, як Квіт, така людина, як Богомолець, така людина, як Булатов. І ці всі люди зараз є в уряді. І уряд представляє зараз інтереси Майдану. І уряд зараз формує виконавчу владу. Виконавча влада має приступати до своїх обов'язків. Тому що деякі є організації сьогодні тут, які влаштували тут провокацію. Організації – це саме ті, які фактично… В'ячеслав Чайка на звинувачення громади відповів. Його призначення – це рішення міністра, якого напередодні обрали за погодженням активістів Євромайдану в Києві. Втім, він готовий прийти на народне віче у Рівному, аби рівняни розглянули його кандидатуру. Урядом національної довіри, якому довірив Євромайдан в місті Києві. Я готовий вийти на віче на Майдані в місті Рівне, прозвітуватися і відповісти на всі до одного запитання, які будуть поставлені мені на Рівненському Майдані. Якщо Майдан скаже, що Чайка, будь ласка, звільніть цю посаду, я без всяких вагань, без
всяких обдумувань. Професіонал, я скажу так, бо я прослужив 30 років. Але незважаючи на те, що я знаю роботу міліції, бо проробив в ній все життя, я підтримаю і прийму думку Майдану. Місто Рівне. Якщо ж новопризначеного керівника ОМВС Рівненський Майдан не підтримає, В'ячеслав Чайка напише рапорт на звільнення. Принаймні, він це засвідчив на телекамери. Чим закінчаться ці перемовини, дивіться завтра в інформаційному випуску. Юлія Бублей, Катерина Ярова, Віталій Гудилко. Випуск новин. Лідер правого сектора у Західній Україні Олександр Музичко сьогодні звернувся до всіх українців, аби прокоментувати ситуацію, яка нині склалася в державі, та дати відповідь російським мас-медіа, які, на думку Сашка Білого, своїми повідомленнями компрометують не лише його особисто, а й діяльність всього правого сектора. Роблять вони це задля того, аби не допустити правих до управління країною і залишити за собою право, цитую, керувати Малоросією. Окрім того, Олександр Музичко розповів і про першочергові реформи, які варто запровадити, щоб вивести нашу державу на якісно новий рівень. Зокрема, на його думку, потрібно реформувати урядову систему, як мінімум вдвічі скоротивши державний апарат. Втім, аби досягти результату, насамперед українцям варто об'єднатися. Схід та Захід має бути єдиним цілим. Далі пропонуємо пряму мову. Нам немає що ділити. Я звертаюся до всіх мешканців Сходу і Криму, які мене почують. Ми єдиний народ, ми єдина нація. Нас хочуть розділити тільки наші вороги. Нам немає чого ділити. Ми повинні жити в нормальній європейській країні, з повагою один до одного відноситься. Повну версію звернення Сашка Білого до українців ви можете переглянути на сайті телеканалу «Сфера». Рівненські діти відсьогодні вже повернулися за шкільні парти. Здолбунівські ж ще продовжують відпочивати. З метою мінімізації наслідків можливої епідемії грипу та масового поширення гострих респіраторних захворювань на Здолбунівщині карантин в школах триватиме до 7 березня. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у пам'яті народу. І рівняни вкотре у цьому переконують. Бійців Небесної Сотні нині вшанували й в Міжнародному економіко-гуманітарному університеті імені академіка Степана Дем'янчука. Ініціатива увіковічнити обличчя героїв Майдану, які віддали своє життя за краще майбутнє України, на пам'ятному стенді належить студентській раді університету. За сприяння ректорату активна молодь створила колаж із 76 фотографій загиблих від снайперської кулі. Втім, нині, на жаль, його варто було б вже доповнити, каже голова студради вишу Олег Онофрійчук. Адже, як це не прикро, список полеглих бійців Небесної Сотні щодня поповнюється новими іменами. Ми його встановили на честь тих людей, які загинули на Майдані за свободу України. Цей пам'ятний меморіал буде стояти 40 днів трауру, так само, як будуть спущені прапори, і на всіх наших прапорах будуть червоні стрічки у пам'ять про тих людей, які померли за свободу і незалежність України. Що ж, на сьогодні це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Бережіть себе та своїх близьких. На все добре.